Свято футболу. В Івано-Франківську помірялися силами дві легендарні команди – ветерани київського «Динамо» та місцевого клубу «Прикарпаття». Матчева зустріч присвячувалася 10-й річниці дитячо-юнацької школи «Прикарпаття». Гра розпочалася із привітань та подарунків юним винуватцям свята. Ветерани футболу, зізнаються, зустрічаються часто кожні вихідні. Вибори на носі, зізнається 42-річний динамівець Олексій Герасименко. І додає, грають тепер по всій Україні. В Івано-Франківську футболіст не вперше, хоча востаннє тут був понад 10 років тому. Встретил ребят знакомых, и воспоминания какие-то. Время много прошло, как бы, так особо ничего не вспомнишь. Ну, такие же воспоминания, что хорошие люди, добрые. Город красивый, мне очень нравится, особенно в центр. Гру активніше розпочали господарі. На атаки ветеранів Прикарпаття гості відповіли ударом під перекладину у виконанні Віталія Косовського. Виручив голкіпер прикарпатців. Першими забили гол прикарпатські ветерани. Динамівці відігралися завдяки зусиллям Сергія Федорова. Однак арбітер не зафіксував взяття воріт, оскільки за секунду до голу перший тайм було вичерпано. На початку другої половини гри рахунок матчу зрівнявся. Однак вже за кілька хвилин Віталій Косовський встановив підсумковий рахунок 2-1 на користь столичних ветеранів. Вони, до речі, привезли із собою футболку з автографом Олега Блохіна. Подарували її кандидату в народні депутати Олександру Шевченку. Дійсно, спортивна гра – це футбол. І розвиваючи масовий футбол, тоді ми будемо розвивати дійсно ту громаду і ту націю, яка хоче отримати від спорту саме задоволення. І, можливо, не отримуючи фінансові результати при вкладенні, ми отримуємо психологічний результат від того, щоб така кількість величезних вболівальників і громада отримує задоволення. А діти, ті, які підростають, вони мають можливість, замість того, щоб ходити десь по вулицям і тинятись по під'їздам, вони мають можливість просто, як кажуть, покопати того м'яча.